Музичні інструменти вони змінили на автомати, а балетки – на армійські берці. Поруч із професійними військовими країну на фронті захищають і артисти українських театрів. В Одесі до лав Збройних сил України приєдналося чимало працівників місцевого оперного театру. І, на жаль, дехто ніколи вже не почує глядацьких овацій. Про життя одеської опери під час Великої війни дивіться далі. Юрій Кусяк – фаготист Одеського оперного театру. Репетує концерт, який з оркестром вже скоро даватимуть у парламенті Італії. А ще нещодавно він тримав у руках гранатомет. До слова, одна з модифікацій такої зброї так і називається – фагот. Я кажу, я фаготист, я знаю, що у вас є такі штуки, як джавеліни. Він каже, є ще і НЛАВ, каже, класна штука, от така, хочеш? Звичайно, ось і так. Так пішов шлях. До військомату музикант прийшов у перші ж дні Великої війни. На фронт вирушив добровольцем, хоча, каже, подібні думки були ще з 14-го року. Повномасштабна вже війна – це поставило у нас перед фактом. Ми або захищаємося, або ми стаємо рабами. Це не наш шлях, це точно рабський шлях, це не наш. І ми пішли захищати. Юрій служив прикордонником у підрозділі швидкого реагування. Стримував ворога на сході та півночі. Пережив чимало боїв. Найскладніше, каже, було на початку, коли лише налаштовувався на бойові дії. Тому що, наприклад, ну, мій інструмент фагот, так, в ньому беруть участь всі 10 пальців, так, на руках. І, наприклад, травма любого з пальців там вже призведе до дискомфорту, а якщо там втрата якоїсь фаланги пальця, то це вже закінчення кар'єри фаготиста. Служив би і далі, але нещодавно Юрій став багатодітним батьком. До хлопчика, який вже був у родині, дружина народила ще двох доньок. Тож за сімейними обставинами чоловік звільнився з війська. Каже, це рішення далося нелегко. Ви самі розумієте, що такі малі діти і який їм потрібен догляд. А тут двійня дівчаток. Це, звичайно, велике щастя для мене. Одеська опера з перших днів Великої війни стала одним із символів українського спротиву. Фото театру в оточенні їжаків, як у часи Другої світової, облетіло весь світ. Артисти волонтерили, давали концерти для бійців, служили, а деякі поклали голови під Бахмутом. Минулої осені під час боїв з ворогом загинув інженер театру Сергій Архіпов. Йому було 39, а ще раніше на щиті повернувся соліст балету Ростислав Янчишин. Ростік, як його називає керівник трупи, пішов добровольцем у перші дні Великої війни. Йому казали, що зараз танцюристи не потрібні. Він пішов до тероборони. Він був мотоснайпер. Коли вони просувались на позицію, попали під обстріл мінометний. Більше 10 років Ростислав сяяв на сцені Одеської опери. Багато гастролював по світу і за кордоном отримав визнання. Він мені говорив, що йому пропонують залишитися в країні, в Канаді на постійно. Повернувся додому, коли, мабуть, згодом я погоджуюсь переїхати до Канади, але зараз я потрібен Україні. Загалом у лавах Збройних сил зараз 14 працівників Одеського театру опери та балету. З них четверо артисти оркестру, це перший габой, трубач, ударник, артисти хора, артисти балету. З технічних цехів. Словом, люди, без яких нам безумовно тяжко, але вони нас захищають. Ми їм дуже вдячні за це. Тож театр продовжує працювати. Нові і старі вистави. Якщо тривога, є укриття. Серед глядачів чимало військовослужбовців. Я можу сказати, коли до нас зараз приїжджають іноземці, музиканти, і вони просто говорять, що вам треба аплодувати стоячи, тому що у вас йдуть вистави, у вас глядачі, сирени. Каже, у нас при всьому цьому деколи глядачів в залі менше, ніж у вас, коли хоча життя таке складне і війна йде. А культура, кажуть у театрі, багато в чому визначає ідентичність нашої нації. Те, заради чого Україна сьогодні і воює з російською навалою. З Одеси з вірою в перемогу Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.